Шановні харків'яни, мешканці області, 15 травня 2022 року. Я хочу коротко доповісти вам про оперативну обстановку станом на сьогодні. Ворог не наносив ударів по місту Харкову. Він зосередив свою активність на наших збройних силах, на позиціях наших збройних сил, крім того, на містах нашої області. Місто Чугуїв, місто Дергачі, Золочів, Лозова та інші страждають від ракетних та артилерійських обстрілів ворогів. Це свідчить про те, що розслаблятися зарано. Я закликаю всіх мешканців міста Харкова і області реагувати адекватно на сигнали повітряної тривоги. Крім того, не знаходитися все ж таки на вулицях без нагальної на то потреби. Крім того, наші збройні сили рухають ворога, і мешканці починають повертатися до своїх домогосподарств, до своїх приватних будинків. Це ще занадто небезпечно, особливо до тих населених пунктів, які тільки що були звільнені. Ворог, відступаючи, замінував фактично абсолютно все. Подвір'я, дитячі садочки, дитячі ліжка навіть, лісосмуги, узбіччя вдовж доріг. Тому триває робота щодо розмінування. Вона дуже кропітка і ретельна, і потребує певного часу. Тому до сигналів офіційних джерел, військових, обласної військової адміністрації я прошу бути дуже уважним і все ж таки поки що утриматися від повернення до своїх безпосередньо домівок у щойно звільнених населених пунктів. Ми продовжуємо працювати над відновленням критичної інфраструктури, як у місті Харкові, так і у області. Як тільки буде можливість, ми одразу працюємо над відновленням електропостачання, газопостачання і водопостачання. Також займаємося гуманітарною допомогою. Як тільки звільняється той чи інший населений пункт, наша увага одразу зосереджується на ньому. Ми маємо у найкоротший час підвести туди продукти харчування та інші засоби, які вкрай необхідні нашим мешканцям, які там ще залишилися. Щодо евакуації, так само ми її будемо проводити не організовано, не масово, тому що ворог у тих у щойно звільнених населених пунктах все ж таки ще дістає артилерію реактивними системами залпового вогню і мітить безпосередньо у цивільні автомобілі, автобуси, маючи на меті дійсно завдати шкоди саме цивільному населенню. Я дуже дякую всім волонтерам, бізнесу, який починає працювати по місту Харкову та по області, тим, хто і не завершував працювати. Ми кожні на своєму фронті робимо все необхідне для того, щоб наблизити нашу перемогу. Найгарячішою точкою нас залишається Ізюмський напрямок. Там наші збройні сили перейшли у контрнаступ. Ворог по деяким напрямкам відступає. І це є результат характеру наших збройних сил. Віримо у наші збройні сили, тримаємося. Ми наближаємо нашу перемогу. Перемога буде обов'язково за нами. У найкоротший час всі винні зрадники, злочинці понесуть відповідне законне покарання. Слава Україні!